Шевченко, Українка, Сковорода. Їм завжди раді не лише прихильники поезії, а й всі власники гаманців. Та саме з цими бажаними гостями портмоне варто бути найуважнішими. Адже за даними НБУ, торік найчастіше підробляли купюри в 100, 200, 500 гривень. А саме – банкноти старого зразка. Та чи варто бити на сполох? Чи потрапляли фальшиві гроші до рук дніпрян? Ні, не траплялось. Ні, Бог мілого. Ні, знаєте, пощастило нікого. Та й в Нацбанку заспокоюють. Торік рівень підроблення гривні залишався низьким. За підсумками року, на 1 мільйон справжніх банкнот припадало приблизно 2 підроблені. Та пильність втрачати теж не варто. Фальшиві гроші часом йдуть у народ. 200 гривень це було. Я вже потім їх побачила, працюю з грошима, побачила, ну я продавець, і якби увиділа, що вони по цвіту чуть-чуть відрізняються. Що попадалось. А ви вчасно встигли виявити або гроші ці? Ні. Я їх вибросила. А щоб не доводилося у прямому сенсі викидати гроші на вітер, їх треба пильнувати. Та як відрізнити справжні купюри від підроблених? Можна, да, потерти, там поняти, посмотреть на водяні знаки. Там така полосочка повинна бути. Я бачила щось по відео, як можна на дотик. Перевіряти на дотик, шукати водяні знаки та приховану стрічку – одні з найпоширеніших порад. Та у гривні набагато більше видів захисту. Так фахівці розповідають, банківський папір навіть має власний характерний звук. Особливість банківської бумаги – це звук. Тому що якщо це буде звична пища бумага, вона такого звука не дасть. А ще справжня банкнота поглинає ультрафіолетове світло. Вона не буде світитися під ним, на відміну від фальшивої. А ось в інфрачервоних променях навпаки. Окремі малюнки на купюрі мають бути частково зафарбовані. А під білим світлом можна відрізнити простий папір від спеціального банківського. Та що ж робити, якщо під рукою не виявилося професійного обладнання з різними режимами підсвічування? Як перевірити банкноти у домашніх умовах? Тут у поміч смартфон, а точніше ліхтарик. Ми дивимося наличие водяного знака. Видно, хорошо водяной знак, да? Далі ми дивимося наличие совмещенного рисунка. Далі ми дивимося наличие лавсанової полоси з мікротекстом. А ще у пригоді стане камера телефону, точніше, режим макрознімання. Так ви тут нічого не бачите. Але коли ви дивитеся з допомогою макросйомки, і ще багато телефони дозволяють увеличити, от ми бачимо, тут написано мікротекст, видите, НБУ. Тобто, фактично, у вас камера працює як мікроскоп. Тобто скриті елементи. А також таким способом можна перевірити якість друку. У збільшеному вигляді всі лінії та елементи теж мають бути максимально чіткими. Тоді як на фальшивих банкнотах вони розмиті або в крапочку. Лайфхаки лайфхаками та найголовніші поради. Залишайтеся максимально пильними, а валюту обмінюйте тільки у банках. Там відповідальніше ставляться до обладнання, що перевіряє гроші. Бо ж неякісні машинки можуть і не помітити підробку. А як визначити фальшиві долари і євро? Ми вже зібрали поради експертів та готуємо наступний спецматеріал. Бути обережними вам бажають Ніколь Савченко, Ілля Кононов, Данило Варава. Open News, телеканал відкритий.